На жаль, ми це передбачаємо, вже навчені, скажімо так, досвідом війни, і тут все спрацьовує достатньо оперативно. У нас є розподілені зони відповідальності, там щодо багатоповерхових будинків, там працює департамент житлово-комунального господарства, вони виїжджають на місце, плівка і панелі ОСБ людям видаються для того, щоб вони могли собі, ну, зробити найперший ремонт, щоб якось, ну, прикрити свої оселі. Ті люди, які там, наприклад, ну, скажімо так, вразлива категорія, там пенсіонери, там похилий вік, ще там з інших причин, то там навіть підстраховує певна бригада, яка також допомагає виконувати ці роботи. Окремо, ну і по приватному, там таким же чином працює адміністрація району. Тут треба ще сказати, що велику допомогу, і тут також велика дяка, я думаю, від миколаївців, від всіх нас, це Червоний Хрест, який то повністю включається також з перших хвилин, навіть іноді він просто знаходиться на місці перш за всіх. World Kitchen, які, ну, забезпечують їжею також людей. Ну і багато, сьогодні вже там подзвонило там 2-3 громадські організації, які також там просять, що там дайте там перелік, ми готові також там включитися, якісь ремонтні комплекти видавати. І тому, в принципі, ну, на жаль, ми готові. Ну як, на жаль, я маю на увазі, що краще б таких ситуацій не було в цьому плані.